надо помогать всем нашим ребятам. Вот собираем и организовали здесь такую группу, и разбираем, и сортируем все. Отдельно сгущенки, крупы, воду, все остальное, все сортируем и проверяем тщательно каждый пакет, что нам приносят. Ребята, все мы без боевого опыта, это все учитывается, поэтому получаем лекции, получаем знания. И в самый решающий момент, я думаю, мы будем готовы. Они забирали свое оружие, забирали себя, блядь, пока это могут сделать. И уходили обратно на свою землю, потому что мы здесь, мы готовы защищать, и мы никого не пропустим. Починали все з того, що приймали у населення, сортували, пакували. Зараз вже частина поїхала по потребах, решта залишається у нас. Комплектуємо, розподіляємо, допомагаємо всім, чим можемо. Офігіваю від навколишнього оточення, всі свої, всі рідні, всі самі найкращі. Обожнюю наше ЗСУ і русський корабль пішов нахуй. Червоні очі від недосипання, але ми будемо спати після перемоги. Гаряче серце, яке ніколи не зупиниться. І найбільш об'єктивна інформація про те, що відбувається на фронті. На фронті російсько-української війни. Ми переможемо, бо правда за нами. Правда і сила. Козацькому роду нема переводу. А тобі, Ваня, водки нету. Пішов нахуй.